Так, друзі, ось ви дочекалися огляду на піксельну мембранну куртку, про яку нас так часто питали у коментарях. І так, ми тут бачимо, як завжди, фурнітура 2М, як завжди у нас всі застібки UKK, в нас оригінальна велкра, а всередині куртки ми бачимо чудовий мікрофліз на комірі. Дуже приємна внутрішня частина. У нас тут 4 кишені, такі ось з сіточками, де ви можете переносити свої якісь ось там документи чи особисті речі. Бачимо, який взагалі підхід, тому що навіть шви прошиті по формі самого бренду UATAC. Так, капюшон в нас зйомний. Можна його повністю зняти при необхідності, і також його можна надягати або просто накидувати трохи отак на голову, а ще можна вкрити голову повністю, застібнувши його попереду. І, до речі, тут, як ви бачите, така продумана система, що тут ось ці частини, вони ховаються ось такі спеціальні кишеньки, і є можливість подовжувати довжину саме цього капюшону. Для того, щоб можна було його більш комфортно вдягати. Так, також... також, що дуже важливо, в нас тут є всі необхідні велкри. Це для того, щоб якщо у вас десь на постах будуть запинати ВСПшники, у вас можуть бути всі ваші знаки на місцях. Тобто тут є місце під групу крові, місце під пагон, місце під шифрони і місце під прізвище. Так, у передній часті у нас є великі такі кишені, які зразу всередині мають фліс. І фліс, до речі, тут виконує не тільки функцію потеплення, а ще й функцію випаровування зайвої вологи напряму з кишені, з цієї великої. І також у нас є величезна така вентиляційна ніша у пахвах. І це для того, щоб якщо ви, наприклад, там знаходилися десь у холодному місці і після цього зайшли більш тепле приміщення або сіли в автівку, ви можете повідкривати всю вентиляцію і ви не будете пітніти зайвий раз. І також ось у рукавах в нас теж є фліс, який буде випарювати зайву вологу. Так, куртка сама зроблена з мембрани. Тобто вона повністю водонепроникна, можна прямо знаходитися під проливним дощем в ній. А наповнювач в нас Climashield Apex, який, якщо ви знаєте, є найкращим наповнювачем для курток на даний час. Рукава в нас вкриті кордурою. У версії Pixel це, на жаль, не американська кордура, тому що, на жаль, американці не роблять Pixel український, але ми знайшли найбільш якісний матеріал, який тільки можна було знайти з Pixel. Тому всі посилення все ж таки працювати будуть. Тобто, а посилення в нас знаходиться на рукавах, на плечах і також у зоні поясу, там, де може знаходитися РПС-ка.